Як до такої інновації ставляться прикарпатці і чи підтримують ініціативу нардепа? Дивіться у бліц-опитуванні. Дуже багато українців зараз знаходяться за кордоном, тому це ще один стимул для того, щоб вони виїжджали за кордон. Хто ж тоді залишиться у нас? Я рахую, що це правильно. От я, допустим, там Німеччина, чи що отримав гражданство, що виходить. Я тут говорю, не треба, не треба, а там поїхав, давайте, давайте. Да. Та я думаю, що добре, добре. Я підтримую це двома руками, тому що має бути свобода, свобода вибору. Я вам скажу так, в такій ситуації, яка зараз склалася, люди цього не то, що хочуть. Вони шукають виходи, щоб це зробити, тому що в даній економічній ситуації люди тікають з країни, що я вважаю найбільшою проблемою взагалі. Не економіка, ні тарифи, нічого, а тікає людський ресурс. Негативно. З одного боку позитивно, але головне, щоб цим не зловживати, щоб не було корупції. Головне, щоб це йшло на користь України. Я негатив. А чому негативно? Тому що громадянин України повинен мати одне громадянство, як в других цивілізованих країнах громадяни не мають подвійного громадянства.